Дорогі друзі, дійсно, не тільки можна, як ми вже зрозуміли, працювати в Україні, але ще й мандрувати. І, знаєте, у нас зараз на скайп-зв'язку крута родина, яка мандрує не тільки Україною, і вона найцікавіше, що мандрує з маленьким синочком, з маленькою дитиною. Отож, ще хочу привітати наших на прямому зв'язку у скайпі Анну і Вадима Гриненко, мандрівників. Доброго ранку вам говорю! Доброго ранку! Доброго! Рада вас чути, рада вас бачити. Знаю, що зовсім нещодавно ви втрьох зі своїм маленьким синочком проїхались по всій Україні, навіть були за її межами. І хочеться вже запитати, знаю, що ви повернулися додому, все благополучно, всі щасливі та задоволені. Розкажіть, власне, звідки така ідея взялася взагалі подорожувати на автівці Україною? Ну, ми самі по собі сім'я мандрівників. Ідея народилася у нас ще з народженням, а з сином це подвоїлося, збільшилося. А машина дає тобі свободу, це колеса, і тому очевидно, що з дитиною це дуже зручно. А, власне, хочеться запитати за техогляд автівки. Знаю, що це була синя Волга. Чому саме цей автомобіль? І як ви перевіряли її на справність? Адже відстань, яку вона подолала, зовсім таки немаленька. Машина була зроблена якісно, вона була готова до дороги. І вже по дорозі ми її перевіряли, її справність, бо все-таки вона старенька і виходила з ладу багато запчастин старих. На українські дороги вона ще витримала. Так що ми думаємо, Європа нам буде набагато легша. Ще легша. Знаю, що в участі в техогляді з автівкою брав участь ваш дідусь, так, наскільки я зрозуміла? Він також перевіряв все повністю, всі деталі на справність, готував вашу автівку до наших доріг. А, власне, як він, були якісь там зауваження, чи якісь там сумніви, що автівка не витримає наших доріг, чи такої подорожі? Ну, він каже, що навіщо це тобі все треба, синку? Сядьте на марку та їдьте. Ну, він насправді дуже хвилюється, як батько, але мені здається, що він якраз і перейнявся цією ідеєю, і навіть тепліші якісь стосунки стали, завдячуючи машині. Сам не планує також здійснити подорож Україною? Ні, думаю, навряд чи. Він уже накатався по життю. Да, він 25 років працював дальнобійником водієм, так що, я думаю, він просто хоче спокою і тиші. Ані, Вадим, хочете дізнатися, як ви взагалі помандрували, ваші враження, ваші емоції, звичайно, як ви спланували маршрут? От чому саме такий і де ви побували? Ми хотіли об'їхати Україною, зробити такий об'їзд наших кордонів, можна сказати, таких гарних, сильних, красивих місць. Але все не встигли, бо не було часу і можливості, машина почала здавати трохи, так що ми приїхали на ТО додому. Карпати ми не об'їхали, на жаль, ну, можливо, об'їдемо наступного разу. Да, зараз ми готуємо машину до виїзду і плануємо, якщо все буде добре, в перших числах серпня виїжджати ось Європою мандрівкою. То я вже, наскільки зрозуміла, ви вже щойно повернулися з подорожі і знову плануєте здійснювати навколосвітню вже мандрівку? Ну так, це ж був автопробіг Україною, ми тестували машину і себе в ній. По поганих дорогах. Да, тепер, але якби ідея сама була саме проїхатися Євразією, ну перший пункт – це Європа. Об'їхати Європу по колу вздовж берега, це десь такий план. Подивимося, є план, є життя, ми дуже хочемо. Розкажіть, скільки міст в Україні ви вже об'їздили за цю мандрівку і за який час? Ми були в дорозі 26 днів і об'їздили 10 областей, ми так порахували. І Україна різна, всі області настільки різні, що взагалі порівнювати їх чимось, з кимось. Люди різні і в цьому є прикраса і перлина нашої країни.
Як витримав ваш синочок таку мандрівку? 26, майже місяць ви їздили. Як він витримав? Чи були якісь в нього там «хочу додому», там скигли? Чи навпаки заряджався енергією і хотів ще й далі, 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 далі їздити? Що скажеш? Ну, йому місце було і спати, і було весело, а йому весело в дорозі, бо різні місця, різні люди. Так, нам насправді здається, що він нудьгує, коли сидить вдома, в чотирьох стінах він починає мізок виносити мені і чоловіку, а в дорозі цих обставин менше, картинки міняються. Тому я завжди кажу, що нам особисто в сім'ї легше з дитиною, коли ти мандруєш. Тому що він бачить світ, він знайомиться з людьми. Так що це класно і це такий як великий крок у розвитку його. Це перша його подорож була? Така глобального характеру? Ні, ні, ми почали мандрувати з 3 місяців, коли йому було, тобто він був зовсім малим. А така, мабуть, велика подорож, це було на його перший рік життя, ми полетіли на Шрі-Ланку на місяць. І ось там ми зрозуміли, що з дитиною треба і можна мандрувати і набагато, і на далекій відстані. Це прекрасно. Тобто проблем з дитиною жодних не було, так? Наскільки я зрозуміла, від подорожі не втомилися ані ви, ані ваше маленьке чадо? Ну, ви знаєте... Подорож – це робота свого роду. Це ж подорож – це коли на декілька днів, то це відпочинок, а коли надовго, то це робота повноцінна. Ну так, да, ми ведемо да, свій блог, ми знімаємо матеріал. Там інспектуємо, потім звітуємо, це пишемо для журналів. Тому це просто наше життя. Ми так живемо, не в офісі і дитина не в садочку. Ми вибрали такий шлях і ми це робимо. І є свої нюанси, ти їх або приймаєш, або ні. Угу. То я ще хочу дізнатися, як ви організовували програму у містах, до яких приїздили? Якось планували там екскурсії там, або огляд там містом? Чи, можливо, шукали десь знайомих, рідних чи когось з людей, щоб вам провели, наприклад, в тому чи іншому місті якусь програму? Як організовували дозвілля? Ну, організовували частково. Дехто з Києва нам допомагав організовувати прес-конференції, зустрічі зі СМІ, і в деяких містах департаменти туризму пропонували побачити місто, відвідати певні місця. А в деяких пунктах призначення ми самі розсилали інформацію. Підписник, наприклад, в Запоріжжі з нами зв'язався один з наших підписників і сказав: друзі, хочу з вами особисто познайомитись, потиснути вам руку. І ввечері ми зустрілися з сім'ями, і це була прекрасна зустріч. І ми тепер товаришуємо вже не просто віртуально. І знаєте, такі розповіді роблять взагалі свою мандрівку. Тобто, не, мабуть, не музеї, а люди, яких ти зустрічаєш просто на вулиці і комунікуєш. То ви вже, мабуть, їхали вже в місто і вже деякі люди знали, що ви приїдете, що вам треба щось тут розповісти, показати, навіть організувати зустріч з ЗМІ, так? Так, так. Найчастіше це саме було так. Ми намагалися наперед продумати, де ми будемо і передбачити. Не завжди виходило, іноді машина могла зламатися, і ми зміщувались в годинах, в днях. Але ну, всі розуміють, всі люди, і, в принципі, до нас так дуже тепло ставляться в більшості випадків, що ми з Волгою, що ми з дитиною. Ну, це класно. В Україні, на жаль, була дуже неймовірна спека. Якраз вона співпала з вашою мандрівкою. Як ви боролися зі спекою, як ви її переживали, як подорожували якраз в цей час за такої погоди? Купалися в різних місцях і їхали, да, ми... з відкритими вікнами. Да, коли була спека, то якраз це обідній час, ми знаходилися в дорозі, наш син спав,
ми з відкритими вікнами доволі комфортно пересувалися. Да. Тобто ми знаходили варіанти, щоб не сидіти десь під сонцем. Або в обідній час було тільки, що ми в музеї заходили, там прохолодно, комфортно. А де ви зупинялися на нічліг? Чи ночували в автівці? Як кажуть українською, де ніч застане. У нас був з собою намет, бо ця ще поїздка була у нас такою девізом з наметом по Україні. Тому якісь певні ночі ми спали в машині, бо вона передбачає, там розкладається повністю диван і таке комфортне ліжко на трьох з дитиною, або намет. Тобто, по суті, за 26 днів більшу половину ми ночували, а там в Полтаві, це звідки мій чоловік, ми були у батьків, в Одесі у нас є куми, є родичі, то ми там також ночували у своїх близьких. Також хочу поцікавитися, як вас зустріло та як провело Запоріжжя? До речі, вперше були в цьому місті чи вже не вперше? Я не вперше, а сім'єю вперше. І як вам? Ваші враження? Враження дуже прекрасні, взагалі місто розвивається, туристично зорієнтоване. Це, мабуть, ну, одне з таких самих теплих зустрічей було та, для мабуть, нас. Саме тепле, Полтава і Запоріжжя. Так, самі теплі зустрічі. І якось так ми і людей там зустріли, і ну, я навіть передам. Запоріжжя для мене взагалі було невідомо, а тут там і парки. І хоча був такий момент з мовою саме в Запоріжжі, тобто ми в сім'ї говоримо українською виключно, а там, на вулиці да, можемо говорити російською. Тут я йду по вулиці, ні з ким не говорю, звертаюся до свого сина, і якби спиною чую, Западенка, понаїхали. І я обертаюся, думаю, нічого собі, в Запоріжжі. І ось такі слова. А потім почали з місцевими говорити, кажуть, да, є такий момент, що в загальному транспорті можна таке почути на вулиці. Тобто, звичайно, на фанатиків ти завжди можеш попасти, але я не думаю, що це треба якось акцентувати, звертати увагу. Знаєте, ми штучно створюємо ажіотаж навколо мови. Я завжди кажу, а можна і китайською розмовляти, аби один одного всі розуміли. То гадаю, що в подальшому запоріжці також будуть поважати тих, хто приїздить до нас, і не будуть нарікати на те, якою мовою говорять мандрівники. І ще таке питаннячко. Кожна подорож, вона приховує, можливо, вона приносить якісь нові сюрпризи, нові якісь цікаві зустрічі, цікаві знайомства і навіть пригоди. Які можете запам'ятати чи пригадати такі найсоковитіші згадки з вашої мандрівки? Можливо, щось запам'яталося, що, мабуть, не забудете от, до кінця життя. Щось таке от. Ну, я мабуть, запам'ятаю горішні плавні. Це він же Комсомольськ, да, під Кременчугом. Ми там ночували біля лісового озера. І, по-перше, ми там зустріли так само місцевих, які нас дуже тепло прийняли, і ми пили чай до 6 ранку, розмовляли, філософствували, слухали багато про місто, яке має, між іншим, історію і місця сили. Дуже древнє. На ранок ми зрозуміли, що це озеро лісове, і там прямо до берега підійшли такі косяки риб, і я пішла за хлібом, і наш син просто їх з руки кормив, а вони його, я не знаю, ніби як пір'ячко оточувало, це просто захват, що такі місця у нас є, і так дивишся і думаєш, боже, ти так іноді проїжджаєш 10 тисяч кілометрів, шукаєш якісь там природи, а часом воно все локально знаходиться у тебе в країні. Просто треба місця знати і людей.
Клас, супер. Я вас слухаю, просто, знаєте, вже хочеться з цієї студії піти, сісти на першу ліпшу автівку, нам громадський транспорт, можливо, і поїхати подорожувати. Дякую, що заряджаєте так інших людей, мотивуєте їх на нові звершення, на нові враження. І зичимо також вам подальших подорожей, тільки найяскравіших, і обов'язково ще будемо з вами зв'язуватися, дізнаватися, як минули ваші мандрівки, як минула ваша історія. Обов'язково будемо раді з вами також зустрітися. Ну, і звичайно, зичимо вам гарного дня. Дякуємо, що прокидалися разом з нами. Ну, а я наразі передаю слово колегам з редакції новин. За ми дізнаємося останні подробиці міста та області.